400 мільйонів гривень завинили дніпряни комунальному підприємству «Дніпровський водоканал». Це дуже значна сума, і такий борг уповільнює роботу підприємства. Немає можливості оновлювати обладнання, підтримувати роботу старого, а також виплачувати зарплати працівникам. Про це повідомила начальниця управління водозбуту «Дніпроводоканалу» Ольга Дробчак. За населенням задолженість в районі 400 мільйонів, накопленная за определенный період времени, с которой, естественно, приносит нашему предприятию трудности в какой-то реорганизации нашего предприятия, в каком-то плановом ремонте, замены трубопровода и так далее. Спеціалістка наголосила на тому, що люди, які мають заборгованість, переважно просто бояться звертатися до фахівців підприємства, аби хоч якось вирішити цю проблему. І це призводить одразу до судового розгляду. Вважаємо, должники, не бойтеся приходити к нам для рішення своєї проблеми. Просто так долг нікуди не денеться, якщо він накапливається, сам він не уйде, проблема не рішиться сама собою, поки ви не обратитеся к нам за допомогою. Натомість Ольга Дробчак зазначила, що у середньому рівень оплати послуги водопостачання та водовідведення становить до 75%, і подякувала тим абонентам, які розраховуються вчасно.